Вас вітає Михайло Анюк Міхаєвсько, начальник відділу культури і культів та міжнародних стосунків міста Сірет. Христос рождається, славіте. Вибачаємося, що тут на сцені не маємо можливість бути присутні всі керівники міста Сірету, мер міста Сірету, віце-мер міста Сірету. Я думаю, що вони є вже вам відомі. Шановні газди, пане депутат, шановні депутати, пане Микола Загарюк, пане Валерій Ротар, шановні глибочани, я кажу, що там, де зустрічаються добрі люди, то там і сонце є, і надія є. Я кажу, що тут на Буковині у Глибоці ми із Румунії, українці, румуни, приходимо шукати глиботу народної традиції. І тому, що ми вже закінчили свята по новому стилю, хотіли побажати вам із сторони міста Сірет, із сторони буковинців, від українців, румунів, німців і поляків щасливі свят. Минули ті роки, коли дивилися по через кордон і питалися ми, чи наші прадіди, чи зустрінемося, чи будемо мати цей шанс разом святкувати. Ось маємо цей шанс. Ось дав Бог, щоб разом тут хвалили особу Божу. І це завдяки того, що ми тут буковинці, чи то українці, я, наприклад, українець з Румунії, ви, румуни, знаємо, що в більшості ви є румуни з України. Ми разом зустрічалися святкувати, і би дав Бог, би всі наші дні були святом, святом нашої мови, святом нашої культури. І я маю надію, що таке буде завдяки дружніх стосунків, але й завдяки добрих керівників-лідерів. Дякуємо ще раз для запрошення. Бажаємо успіхи великі панове депутатові, владі і вімня мері міста Сірету, щасливих і многих літ. Ламульцянь глибока, ламульцянь румин, ламульцянь українин, седя Думнезевка, ачес соаре, сере саре, шіпесте уні, шіпесте альці, кампре уне сере букурем, інкредінцем Думнезев, сере букурем аїчем Буковина, де традиціїле ноастре, ще до в'яце майбуне. Ламульцянь!